Время новостей Донбасса. У студии Сергій Грунов, а також Уляна Шумило із «Мовою жестів». Вітаємо сьогодні у випуску. У квартирі холодно. Як зменшити суми у платіжках за опалення, якщо мерзнеш? Та як підвищити енергоефективність власної оселі? Ані бебі-боксів, ані грошової компенсації. Коли молоді мами на Донеччині дочекаються обіцяної допомоги від держави? На Донбасі відкрили резиденції Святого Миколая. Чим дивують? Припинення вогню, розведення та обмін полоненими – основні рішення нормандської зустрічі оприлюднили в Офісі президента. Переговори, які відбулися в Парижі між лідерами України, Росії, Франції та Німеччини, тривали загалом майже 6 годин. Сторони домовилися про припинення вогню на Донбасі до Нового року. Зійшлися на додаткових 3 ділянках розведення військ. Очільник МВС Арсен Аваков, який входив до складу української делегації, заявив, що ці ділянки узгодять пізніше. Також сторони домовилися про обмін полоненими за принципом «всіх на всіх». Перший етап, за словами президента Володимира Зеленського, включатиме повернення українців, утримуваних на Донбасі. До Нового року 72 людини можуть повернутися додому. Наступний саміт вже запланували провести через 4 місяці. Я безліч разів наголошував на необхідності виведення всіх іноземних збройних формувань, військової техніки та роззброєння незаконних військових формувань в окремих районах Донецької та Луганської областей. Я підкреслив, що проведення місцевих виборів в ОРДЛО можливо виключно відповідно до законодавства України та стандартів ОБСЄ на основі копенгагенських критеріїв. На фронті 3 загиблих українські бійці підірвалися на невідомому вибуховому пристрої. Тим часом обстріли не вщухають. За добу на передовій зафіксували 7 атак, гатили біля Водяного, Березового та Красногорівки, Новолуганського та хутора Вільного. Вони піклуються про 2 онуків, які лишилися без батьків. Родину Лихоманових спіткала не одна біда – обстріли, хвороби, безгрошів'я та, найгірше, втрата близької людини. Як виживають нині і що дає наснаги? Про це далі. Отак от виглядів наш дім після обстрілу. Один постріл позбавив родину Лихоманових домівки і спокою. Якби вчасно не сховалися, живими б не зостався б ніхто. Я ще до підвала не добіжав, а воно вже попало нас на вулиці. 4 дома було пряме попадання. Відновлювали будинок більше року. Жили в одній кімнаті, тут ночували тільки, тому що і спати не на чим було. У подружжя 5 дітей. Усіх підняли на ноги, а тепер виховують 2 онуків. Мати Вероніки позбавили батьківських прав через зловживання алкоголем. Ілля осиротів кілька років тому. Мама замуж вийшла, і в 16-му році вони в'їхали к нему на родину. І через 2 місяці він її задушив. Батькові загиблої не сила говорити про цю втрату. Його дружина показує фото доньки. Невгамовний біль позначився на здоров'ї стареньких. Коли дочку похоронили, інсульт одразу у мене случився. А мужа інфаркт. Ілля росте добрим і кмітливим хлопчиком. Полюбляє грати у шахи і розуміє, що мама не повернеться. Бабуль, це тіло похоронили, це душа з нами. Ми робили на уроки ангелів, і я принес домой ангела для мами, щоб він її оберігав. Пенсіонерами з 2 дітьми виживати у прифронтовому селищі вкрай важко. Вагома підтримка надходить від благодійника. Лихоманови регулярно отримують продуктові набори фонду Ріната Ахметова. Це справжній порятунок для сім'ї. Дякую вам большое, звісно, за допомогу, за це. Помагає всім, так. Тому що зараз прожити тяжело.
У трьохізбенці набори виживання отримують багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, пенсіонери. Благодійна місія фонду Ахметова врятувала понад мільйон життів. Ми пироги печемо все время, постне масло. Большая допомога. Спасибо большое Ренату Леонидовичу за помощь. Продуктовые наборы, мне кажется, в каждой семье, вот, которую получают, он важен. Так деткам помогает с лекарствами. Наразі подружжя Лихоманових переймається лише через онуків, аби тільки встигнути підготувати їх до самостійного життя. І щоб ми до цього дожили. Оксана Корчма, Євген Якунін для телеканалу «Донбас». Коли тепла не вистачає, у деяких квартирах температура нижча за норму. Проте мешканці отримують платіжки з повною вартістю опалення. Чи можливо перерахувати суму? Та як власноруч підвищити енергоефективність у селі? Максим Чумак розповість. Це одна з п'яти поверхівок Маріуполя. Мешканці поскаржилися, в оселях холодно. Та перш ніж іти по квартирах, інспектори мають перевірити справність теплової рамки у підвалі. Після останньої перевірки розход теплоносителя улучшився, параметри теплоносителя улучшились. У будинку вже три роки працює сучасний тепловий пункт. Однак його ефективність страждає через старі та неякісні комунікації, каже голова ОСББ. Щоб була циркуляція, щоб були всі перемички. Щоб були всі труби замінені не на отакі, як ото, знаєш, капельниці в медицині, а на три четверті. Зараз температура в оселі у Марини 22 градуси. Проте батареї нагрілися лише нещодавно, каже хазяйка. По 16, по 15 градусів було в квартирі. Це от тільки в останнє час вже стала така хороша температура. І то ця кімната найхолодніша. Проблему усунули, бо випустили зайве повітря з системи. А суму до сплати за теплопостачання тепер зменшать. Після того, як знайшли причини, устранили, тобто составляється відповідальний акт. На основі цих актів виконується перерозчет з моменту недогріву до моменту устранення причини. Перерозчет виконується згідно 151 постанови 5% за 1 градус недогріву. Установити сучасні батареї та наклеїти за ними дзеркальну поверхню. Едуард впевнений, у такий спосіб можна підвищити температуру в оселі на кілька градусів. Это как фонарики. Поставили отражатель, больше света идет наружу, чем вовнутрь. Здесь только тепло, оно тоже отражается, потому что пленка стену не греет, а отражение идет именно сюда. Такий матеріал є майже у будь-якому будівельному магазині. Квадратний метр стане у 10 гривень. Максим Чумак, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас». Ані бебі-боксів, ані грошової компенсації. Породіллі на Донеччині й досі без обіцяного. Коли дочекаються допомоги та на що пішли у Костянтинівському районі, аби стимулювати жінок народжувати, бачила Марія Сергієва. І пелюшки, і памперси, і ковдра, і рушники, і засоби особистої гігієни для немовлят. Усього 22 позиції. Вартість пакунка маляти – 2 тисячі гривень. Такі кошики видають породіллям у Костянтинівському районі. Тут запровадили власну підтримку народжуваності. За два роки роздали 88 наборів. В селах дуже низький процент народжуваності. І тому вирішили підтримати молодих мам, які сьогодні проживають у наших селах. І вручаємо ці кошики малюка. Вважаю, що це, хай це невеличка підтримка, але все-таки підтримка і заохочення наших молодих сімей. Разом з цими пакунками породіллі мали б отримувати і бебі-бокси від держави. Та їх на Донеччині й досі не видають. Як і обіцяні 5 тисяч гривень компенсації. Та молода мати Вікторія все ж чекає. Помимо того, що в роддомі ми тільки написали заявлення, що видать нам ці пакунки, поки мені їх не видали, хотілося б отримати либо компенсацію, тому що дитина вже все-таки півгода, а навряд ли мені пригодиться цей бебі-бокс. Поки не знаю, як робити і як поступити, так скажемо. Монетизувати бебі-бокси жінкам, що цьогоріч народжували в Донецькій області, пообіцяло Міністерство соцполітики ще восени. Перерахувати суми мають в грудні, та дотепер у батьків щодо цього лише питання. Молоді мамочки, хто-небудь уже отримав виплати за бебі-бокс? Говорят, що на Донбасі їх взагалі не видають. Бебі-бокс не видають, повинні виплатити деньгами. Сказали, що нічого ще не прийнято і відправили. Гроші
гроші розподілятимуть управління соцзахисту. Та поки на те, аби розрахуватися з матусями, немає юридичних важелів. Усе на стадії проєкту. Кожний ранок ми починаємо з перевірки цього порталу. На жаль, поки це все проєкт. У нас немає права не прийняти заяву, і тим паче здійснює якісь виплати, оскільки ця постанова, проєкт і чинності на даний час ще не набула. В облдержадміністрації тим часом запевнили, питання щодо виплати грошової компенсації та видачі в подальшому пакунків малюка має вирішитися найближчими днями. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал «Донбас». Програму іпотеки під 3% на житло для учасників АТО, ООС та переселенців планують продовжити. Про це заявила міністр у справах ветеранів та тимчасово окупованих територій Оксана Коляда. За три дні з 3 по 5 грудня українці подали майже 10 тисяч заяв на такі кредити. Докладно читайте на сайті dnews.dn.ua. Освіта, медицина, особисте життя та свобода слова гарантовані кожному. До Дня прав людини наша Валерія Семічихіна вирішила дізнатися, які статті основного закону знають українці та чи можна пояснити важливе дітям, коли Конституція без малюнків. Символ прав – долоня. Саме тому у дитячому садочку роблять подібні аплікації та малюнки. Усе в ігровій формі та разом із вихователькою. Дуже багато інформації. Є різні мультфільми, є різні фільми, презентації. Є досить багато методичного обладнання. Діти наші знають майже про всі права. Читати ще не вміють, тому у групі безліч картинок. Малеча впевнена, вивчили та запам'ятали все. Дитина має право ходити в школу, в садик, рисувати, спати. Має право смотрети на свою Україну. Має право обнімати маму і папу. Захищати природу, лічитися, дихати. А ще я знаю права. Кожен може зробити уроки, не заставляти, учитися. Діти мають право любити своїх батьків, що ще можуть віддихати, грати. Та чи пам'ятають про свої права дорослі? Хоча б про те, що гарантує Конституція. Озброюємося основним законом та питаємо перехожих. Знаю те, що у мене є свобода слова, і я маю право висказуватися, ділитися з іншими людьми своєю точкою зору. Є право на безплатну медицину. А ось пані Людмила впевнена, знання своїх прав знадобиться будь-де. Право на труд, право на відпочинок, право на образування, право на здравоохранення. Багато безграмотних у нас людей, які не знають свої права. Якщо якась неприємність відбувалася в тому ж самому, допустимо, магазині, здати якийсь товар, ми повинні знати права свої. Олександр за професією юрист, тож знати кодекси та правові акти – його робота. Та почитати таке не завадить нікому. Ми навіть не представляємо, наскільки широкі і наскільки великі наші можливості, які ми, к сожалению, не використовуємо і о которых, к сожалению, даже не догадываемся. Понимать, что это очень важная вещь, и пользоваться ей по назначению. Потому что если вы не знаете ваши права, кто-то другой этим явно может воспользоваться. Та головне – знати свої права – це вміти вчасно захиститися. Валерія Семічихіна, Артем Крабицький, телеканал «Донбас». Дерево розбрату у Покровську протестували проти купівлі новорічної ялинки, бо занадто дорога. Коштує аж 1 000 000 гривень. Тож чи стояти у центрі міста новій зеленій красуні? Та як чиновники аргументували необхідність таких святкових витрат? Олена Успенська про це. З плакатами в центрі Покровська за 20 містян. Вимога скасувати придбання новорічної ялини за 1 000 000 гривень. Ялинку можна придбати за менші кошти. Давайте допоможемо на ці гроші хворим дітям, хворим людям. Деякі пропонують прикрасити будь-яку ялинку, що росте неподалік площі. От у нас возле інституту одна, вторая. Возле ДК у нас стоїть ялка. Можна ці нарядити ялки. Дуже красиво буде. Жителі зачитали резолюцію. Вражає
Висловлюємо свій протест проти нераціонального використання бюджетних средств. Та міськраді пояснюють, стара штучна ялинка зносилася, тому її вирішили замінити. І коштуватиме дерево не мільйон, а в половину менше. Ще 500 тисяч гривень підуть на ось що. Це ілюмінація з прикрашання саме цієї ялинки. Огорожа, яка буде створювати безпечний простір навколо ялинки. Також транспортування ялинки з цієї конструкції до міста Покровська. Навчання персоналу, який буде збирати, розбирати щороку цю ялинку. Чиновники готові відзвітувати перед людьми за кожну витрачену копійку. Та головній ялинці усе ж таки бути. Відкриють її наступного тижня. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». І поки в Покровську мітингують, в Маріуполі відкрили резиденцію Святого Миколая. Конкурси, майстер-класи, колядки. Атмосфера свята розтягнеться на найближчі 10 днів. Чим саме дивують малечу, бачила Анна Мальцева. Він стрихає. Ляльку та кошеня на прізвисько Мурзик. Таке збирається попросити у Святого Миколая школярка Ангеліна. А ще хоче... І щоб всі були добрими і ніколи не обіжали інших. Святий Миколай приїхав до Маріуполя зі святковим концертом. Його помічники разом із дітьми співали пісні, вчили колядки та щедрівки. Ми хочемо поздравити гостей, зустріти сніжну зиму, щоб всі були радісні. А ще у святковій резиденції на малечу чекають конкурси, естафети та майстер-класи. Тут діти зможуть розмалювати новорічні ялинки, іграшки, зібрати з бісеру сніговиків або зайченят. Віка з Привільного вирішила зробити білого оленя. Дома його ще розрисую якими-то красками, він виходить, буде весь сніг опушти білий. І, може, якісь узорчики ще додавлю, він буде дуже рогатий у мене. Всі малюнки та побажання гостей помічники Святого Миколая збирають у спеціальну скриньку, яку потім передадуть чудотворцю. У резиденції чекають усіх. Ми будемо раді розвлечь вас на ігрових програмах. Несіть добро, сейте його і обов'язково, безкорисно завершайте добрі поступки. Я поздравляю вас з праздником добра, з праздником любви, з праздником Святого Миколая. А омріяні подарунки Миколай пообіцяв покласти під подушку у святкову ніч. Анна Мальцева, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас». А господині вже складають передноворічне святкове меню. Чим замінити традиційні олів'є та крабовий, та чому будь-які салати необхідно з'їсти за 20 хвилин? Секрети приготування у нашій рубриці «Смачного». Один з найпопулярніших салатів у світі та найулюбленіший у родині Анастасії. Дівчина розповідає, готує цезар завжди по-різному. Часто замінює інгредієнти, але сьогодні показує майже класичний рецепт. Жовток, оливкова олія, гірчиця, часник і лимонний сік. Усе перемішати. Ось такий соус замість майонезу. Лучше, ніж ці покупні всі, які там непонятно, скажімо так, що положено. А все зробити самим доволі просто. Цезар вийде легким і ароматним, каже господиня. У її родині люблять, коли в страві більше овочів і зелені. Готувати такий салат недовго. Головне – підготувати усі інгредієнти, потім нарізати і перемішати, і додати соус. Така приправа важлива в кожному салаті, каже шеф-кухар ресторану Олена. У цьому рецепті соус використовують і як маринад для печінки. Спочатку інгредієнт необхідно обсмажити. Печінь повинна бути слегка розвивати. Це правильне приготування печені. Потім додати до неї соус і залишити на декілька хвилин. У цей час підготувати баклажани. Збирає салат за допомогою спеціальної форми, також додає овочі та сир. Потім викладає починку та варені яйця. Готувати цей салат, як і всі інші, Олена радить перед подачею. Взагалі, по технології приготування, вони 20 хвилин повинні знаходитися в зібраному стані, в перемішаному стані. Тобто, звісно, нашому організму і важко, що ми змішуємо соуси і потім кушаємо це в течі новогодньої ночі. Тому швидко куштуємо. Приємного апетиту. Дякую. Валентина Чурікова, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас». Давайте я покажу.
На цьому дякую за увагу. На все добре.